Відпочинок у дитячому санаторії влітку – гідна альтернатива комп'ютерним іграм, телевізору чи мандрам, асфальтобетонними міськими джунглями, допоки батьки на роботі, зазначають педагоги. Та й лікарі наголошують – дитина має мати щонайменше годину фізичної активності на добу. Разом з тим, дозвілля оздравниці – це не лише оздоровлення, а й продумана програма, причому щораз інша. Проводяться з дітьми різні розважальні заходи. Шоу-програми. Ми палимо з дітьми багаття. Є дуже багато ігрових майданчиків. Є в нас батут, маємо басейн. Проводимо багато різних розроблених по сценаріях заходів. Багато співаємо, танцюємо. Тричі на тиждень у нас дискотека. Дітворі тут подобається майже все. Єдине, чого недолюблюють – тиху годину. Бігаємо, граємо жмурки, футбол, волейбол. Граємо бадмінтон, граємо в футбол, качаємося на качелях, качаємося на лодочках. Ще ми ходимо на процедури, на масаж, в соляну печеру і на інгаляцію. Мені також найбільше подобається масаж і соляна кімната. А тиху годину я не дуже люблю. Найбільше подобається, що є багато дітей і з ними цікаво. Нас годують тут 5 разів на день. Оздоровлення дитини – пріоритет для більшості батьків улітку, особливо для тих, чия малеча не зовсім дужа. На таких хлопчиків та дівчаток у нашому краї чекають спеціалізовані заклади. До прикладу, обласний дитячий пульмонологічний санаторій «Каштан», що розмістився у старовинному панському маєтку, оточеному мальовничим 200-літнім парком посеред старого жванчика. Дітки в нашому санаторії оздоровляються круглорічно. На сезонний період, іменно в літній період, оздоравлюється в нас більше дітей, як в інші місяці. Тобто діти оздоравляються з усієї області. Значить, получають в основному вони профілактичне лікування, а саме інгаляції, кисневі інгаляції, інгаляції неболазерної терапії. Якщо є супутствуюча патологія, згідно цього ми назначаємо ще допоміжне лікування. Процедура отримання путівки нескладна. Звернення до дільничного чи профільного лікаря, медичне обстеження, мінімальний пакет документів і можливість доправити дитину до дитячої здравниці. Перебування ваших дочки чи синочка, якщо у них є покази щодо необхідності оздоровлення у санаторії області, буде для вашої родини безплатним. За бюджетні кошти влітку оздоровити в санаторіях краю, підпорядкованих Департаменту охорони здоров'я, планують близько 40 тисяч дітей. Разом з тим наголошують, дитячі здравниці області працюють цілорічно.